Радіо Еммануїл створена у 2005 році в Україні для того, щоб нести світло Божої любові для всієї родини. Програми світлого радіо Еммануїл можна почути у таких українських містах: Львів, Київ, Чернігів, Суми, Запоріжжя, Харків, Чернівці, Дніпро. Поширюємо духовні цінності разом. Нагадуємо, що зовсім скоро, сьогодні, після 14:00, в ефір вийде програма «Запитання і відповіді». Я виходила з квартири, тому що боялась відкритого пространства. Знайшла світле радіо «Еммануїл». І скажу вам, що це дуже і дуже заспокоює. Якби була моя воля, то я б по всім каналам передавала передачі світлого радіо «Еммануїл». Запитання про те, що були вибухи, насправді це було під час начитки новин і такий звук. І якраз у мене була малесенька така люфтпауза. І я думаю, хоча б голос нікуди, знаєш. Я читаю далі, а сама ж вуха скрізь навушники дослухається. Ну, слава Богу. Просто дякуємо Богові за те, що Він береже, і Він дає життя, і життя для радіо, і для наших слухачів. І навіть тоді, коли на вулиці темніє, залишайтеся з нами на світлій хвилі. Створенні програм беруть участь талановиті музиканти, співаки, науковці, богослови, представники різних християнських конфесій. У цей важкий час на початку кожної години звучать молитви за нашу державу. Це можливість об'єднати у спільній молитві всіх людей не лише на території України, але й за кордоном. Ми – станція, яка підтримує тих, кому зараз важко. Станція, яка надає можливість радіослухачам самим допомагати один одному. Далі, не тільки в Києві, по всій Україні, тому що людям це дуже необхідно. Молюся і прошу Господа хранити наших дорогих жіночків і наше світле радіо. Бажаю нам усім стійко і мужньо вистояти, вимолити. Світло завжди переможе темряву. І тому ми і наші слухачі називаємо радіо «Еммануїл» світлим радіо. Проповідувати з нами Євангеліє, молитися, доносити свідчення Божої сили і любові, підтримувати людей похилого віку і людей з особливими потребами може кожен. Для цього треба просто зайти на наш сайт «Радіо Еммануїл». З світлим радіом я познайомився десь біля 7 років тому. Слухаю його постійно, слухають мої діти. І всім раджу. Це є також для мене великим благословенням слухати світлі думки, світлі пісні і надихатися Словом Божим щодня, будь-де, на всякому місці. Дякуємо, що приєднуєтеся до служіння, і ми потребуємо щомісячної допомоги для оплати супутників та веж для радіомовлення. Благослови вас Бог!